У січні на Сумщині синоптики зафіксували суттєве зниження температури. Мінімальна температура вночі сягнула -25, повідомили в телеграм-каналі Сумського гідрометцентру. Такі показники критичні для безпритульних тварин, говорить зоозахисниця Олена Литовченко. У січні, говорить волонтерка, стала свідком як мінімум 3 випадків загибелі тварин від холоду в Охтирці. Замерзли 2 цуценят та собака, що був на прив'язі біля багатоквартирного будинку. Вона була без їжі, без теплої води, будка не утеплена, і собака ще й була чи хвора, чи просто від поганого харчування, в неї немає шерсті просто. В деяких містах вона просто голе тіло. І вона не пережила цей мороз, і вона просто так і залишилась. Вона ще намагалася зірватися, мабуть, з прив'язу, бо в неї вся шия синя, там, де в неї ошейник знаходився, тому що навіть побігати ж вона не могла, щоб нагрітися. Стосовно цього випадку волонтери звернулися до поліції. Кримінальне провадження там не відкрили. Жінка розповідає, наразі в місті сотні безпритульних тварин. Частина собак і котів покинуті господарями, що виїхали через бойові дії. Одна із грай, зокрема, живе біля ринку. 3 тварин забрала з вулиці додому охтирчанка Тамара. Інші, говорить, підгодовують продавці. Тварин багато. У нас ось є і Гарьок, і Лідочка. Ліда – бивший волонтер. Не знаю, зараз займається чи ні, а Ігорьок радом, це її чоловік, і м'яско купує їм, і лапки, і шийки, і з дому Ліда виносить варене. У нас тут на рибі торгує Марина теж, з дому виходить, по лапки, і тут у неї 3 собаки своїх. Дбає про безпритульних тварин і охтирчанка Євдокія. Поблизу її будинку живуть 6 собак. Мешканці встановили тут будки, пускають погрітися собак і в під'їзд. З їжею для них, говорить, проблеми немає, не вистачає грошей на лікування. Також доводиться боротися із жорстокістю до тварин. Було 2 дівчатки стерильних. Хтось ночі убив. Одну не знайшли, а другу знайшли мертву. У дворі лежала. Ці ж всі живі, вони ж в місті були, оці здорові, що це ось Гришка і те саме. А 2 ні, не знаю, чи вбили, чи отравили, чи... І саме така спокійна, красива дівчинка була. Допомогти безпритульним тваринам пережити морози може кожен, говорить Олена Литовченко. Варто звернути особливу увагу на собак, що живуть на околицях міста. Вони отримують менше уваги і частіше гинуть. В -15 без їжі помирає кіт через 6 годин, а собака через 15. Тому для них дуже важливо в цей період зігрітися. Це перше. Якщо немає в них їжі, то їм дуже потрібне тепло. Як і охтирчани, так і мешканці інших міст можуть допомогти тваринам пускати їх в під'їзди, погрітися. Може, хтось має можливість брати до себе додому. Також мені особисто дуже така болюча тема, коли замуровують вентиляційні отвори у підвалах, там, де коти можуть зігрітися. Це єдине місце, де вони можуть зігрітися. В мороз важливо звільняти тварин з прив'язі, щоб вони могли вільно рухатися, додає ветеринарка Тетяна Махотіна. Бути добрішими. Якщо є можливість, то забрати тварину на період або до себе, або там у підвал, або хоча б до під'їзду пускати, щоб тварина могла хоча б зігрітися. Або сухий корм, або ж каші. Каші теж вони дуже швидко замерзають, то тварина не зможе її там згризти, грубо говоря. Треба, щоб сухий корм був, вода. Бажано, якщо є можливість, то на вулицях навіть можна ставити які-небудь там тарілки для того, щоб... тваринам можна було насипати, вони прийшли і поїли. За інформацією Сумського гідрометцентру, після підвищення температури, яке чекає на мешканців області 19 січня, в наступні дні температура повітря вночі знову знизиться до -11. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.